сейчас находимся возле стенда Cisco, да? Это да. Компания ERC. Да. Компания ERC. Вот, и мы продолжаем с вами изучать, как же действительно, реально воплощаются в жизнь технологии Cisco. Ну, вообще, зачем нужны эти самые сетевые технологии в нашей с вами жизни? Итак, я попрошу специалиста компании ERC, который хорошо разбирается в технологиях Cisco, зовут его Александр, чтобы он рассказал о том, как же действительно работают эти самые технологии на примере системы для совместной работы. Александр, вам слово. Спасибо. Сьогодні ми показуємо вам Cisco Spark Board. Це девайс, який змінить ваші переговорні кімнати і переговорні кімнати будь-якого замовника. Забудьте про фліпчарти, де ви писали якісь меседжі, потім фотографували це на телефон для того, щоб зберегти, і пересилали комусь. Забудьте про проєктори. Тепер це все можна зробити набагато простіше, набагато легше. Ось Cisco Spark Board 55 дюймів. Він також може бути в розмірі 70 дюймів. Один такий девайс замінює абсолютно все в переговорній кімнаті. В нього є як тачскрін, в даний момент 55 дюймів, камера Full HD, також в нього є вбудовані колонки. Що ми можемо з ним робити? Ми можемо робити відеоконференц-дзвінки з вашим колегам, вашим друзям-партнерам. Наприклад, в даний момент я хочу зателефонувати собі. Я не знаю свого телефону. Ось, припустимо, я знаю прізвище людини, так? Я ввожу, і система сама знаходить схожі прізвища, імена до того, яке ми вводимо. Так? Тобто все йде до того, щоб все спростити. Тобто вам не потрібно тепер пам'ятати кучу номерів телефонів. Неважливо, у вас в компанії мільйон людей, 500 людей чи 20 людей, ви завжди можете зателефонувати тій людині, якій ви хочете. Якщо вона написала, наприклад, лист, а ви хочете її побачити вживу і щось з нею обговорити, ви не шукаєте в підписах до листів телефони, ви просто вводите ім'я, прізвище, емейл в поле, воно знаходить і зразу дає змогу зателефонувати. Ми телефонуємо. У мене на телефоні зараз з'явиться дзвіночок. Ось, іде дзвінок від ERC Board. Ми відповідаємо на дзвінок. Іде з'єднання. Звісно, залежить від швидкості підключення. Ось, але 3G вистачає з головою для цього. Ось, вивело моє зображення. В даний момент виводиться моє зображення. Якщо це буде декілька людей, то буде виводитись зображення тієї людини, до якої їй йде дзвінок. Ось. Наприклад, ми захотіли щось там, обговорити, помалювати, так? Ви бачите, дзвіночок залишився, дзвіночок висить. Ми відкриваємо whiteboard і малюємо. Так, тобто у нас пішов якийсь дзвінок сюди, якусь схему довільну. Там. Так, там. Там 127, там щось намалювали. Тобто в цей момент може підійти хтось інший і сказати, що ні, чувак, в тебе тут не один, а тут має бути нуль. Так? Можна це зробити гарно. Бачите, тобто наскільки якісний тачпад використовується, що взагалі немає ніяких затримок. Так, на телефоні також це можна, але просто буде затримочка трошки більше через 3G. Ось. Що дає Cisco Spark Board? Він дає змогу це все зберегти і потім відправити. Тобто, от той момент, коли ми телефоном фотографуємо фліпчарти, він уходить в минуле. Тобто, якщо в нас декілька... якщо є декілька людей, воно їм зберігається і відправляється. Ось
можемо переглянути. Бачите, у нас збереглося. І знову ж таки, якщо ми договорили, ми зможемо повернутися до нашої конференції. Ми шаримо. Ось. Тобто ми бачимо зображення наше, бачимо зображення тої людини, бачимо це зображення. Якщо б я відправив би сюди презентацію, ми змогли б її в будь-який момент зупинити і щось там уточнити таким самим методом. Ось відправити, що нам потрібно, куди потрібно. Ось. І от ми сьогодні ми скористалися дуже зручною функцією, коли людина, яка взагалі не відноситься до нашої компанії, але їй потрібно було показати презентацію. Він прийшов, я скину дзвіночок, щоб не тримати, вибачте, в руці. Він прийшов до нас і каже: дайте мені якийсь кабель, щоб я до вас підключився. В цей момент в нього на ноутбуці висвічується можливість коннекту до спаркборда. Він нажимає розшарити екран. Ось такий значок в нього з'являється. Розшарити екран. Він шарить свій екран сюди, і презентація вже йде тут. Тобто це секунди. І людина не вводила ніякі паролі, доступи і так далі. Вона просто підійшла до пристрою з своїм девайсом. Тобто, коли ви там приходите в переговорну кімнату, да, приходять до вас люди, вони не починають там говорити, там, дайте нам кабель, такий, є кабель, немає кабелю, який пароль до Wi-Fi. Просто заходите, під'єднуєтесь прямо в кімнаті, система розуміє, хто знаходиться в кімнаті і пропонує під'єднатися. А що нужно, щоб там настроїти? Потрібна ліцензія і потрібен девайс. Ну, в даний момент саме цей девайс. А скільки стоїть, хоча б приблизити? Від 5 тисяч доларів і вище. Тобто 5 тисяч – це більша, да. Да. От такого розміру? Так, да. GPL. А я маю в виду, які знання потрібні, ну, сетевому інженеру для того, щоб це все настроїти? Дивіться, абсолютно все йде до спрощення. Тобто, досить невеликі знання потрібні для того, щоб це підключити. Щоб налаштувати також. Ми думали, що це забере роботу системних адміністраторів, але виявляється, що коли компанії-виробники йдуть до спрощення налаштувань, так само, не знаю, чи можна так назвати, деградує суспільство, тому що якісь звичайні речі, які досить, ну, там drag-and-drop налаштовується, вони не можуть бути налаштовані людьми, які ще вчора в цьому розбирались. Да? Згадайте часи, коли кожен крутив комп'ютери, і кожен знає, як це зробити. Зараз всі купляють, чому купляють айфон, бо то, що в ключі він працює, все. Тобто, скачати застосунок якийсь, куди там, щось прописати, та ні. Там VPN-и зараз трошки підвищують рівень обізнесності людей, так? Але, знову ж таки, найсамі прості речі люди не можуть налаштувати. І, якби, просто адміністраторам це відбувається легше. Знову ж таки, якщо у компанії є інфраструктура, ось, то якби, ту саму прописати ліцензію потрібно, ту саму підключити, налаштувати, це все ж таки це потрібно зробити, щоб хтось це зробив. Це просто, але технічні знання дуже, ну, потрібні, тому що якісь моменти теж дуже важливі. І от ми сьогодні представили багато девайсів відеоконференц-зв'язку. Я завжди кажу, що це, звісно, якби круто, так, що там куча воно працює, але треба завжди пам'ятати, що це все працює на чомусь. Тобто Cisco дуже якісний виробник в плані мережі, тобто сам транспортний момент. В принципі, і серверний момент також. Тобто тут ось це питання, що ось це краще існує на обладнанні мережевому Cisco. Тобто, якщо у вас буде обладнання Cisco, то питань до того, як працює відеоконференція, буде набагато менше. Понятно. Ну, там може бути качество обслуговування, може бути.
там. Да, ну, тобто, ні, ну, звісно, ці всі речі, вони налаштовуються, але, знову ж таки, я можу впевнено говорити тільки про обладнання Cisco. Якщо в мене людина приходить, там, клієнт і каже, от я хочу відеоконференц-зв'язок, не проблема, там, беріть, ага, ось, і в кінцевому результаті він каже, в мене не працює. Значить, починаємо розбиратися, чого в тебе не працює. Виявляється, що в нього там те чи інше обладнання мережеве, якого є ті чи інші обмеження. Починається поиск устранення справи. Так, так. Тобто, коли ви хочете щось круте, щоб у вас, наприклад, не знаю, в машині була крута аудіосистема, то на Жигулі її поставити, напевно, складніше. Тобто, якісь оці моменти теж важливі. І я думаю, що в цьому ключі дуже вчасно буде до нас перейти на тему AppDynamics. Це нова софтверна пропозиція, яку купила Cisco. Ось вона якраз показує проблеми, які можуть виникати в системі, в інфраструктурі замовника. Наприклад, це може бути сайт для продажу якихось туристичних квитків чи авіаквитків. Дуже важливо, щоб він був постійно онлайн. Бо то, що якщо він не онлайн, все, клієнт пішов до іншого. Йому там сподобалось, до вас він вже не повернувся. Система AppDynamics, вона дозволяє показувати, в чому саме може бути проблема. Тобто, може бути багато запитів до, там, до бази даних, може бути проблема з самою базою даних, може бути проблема з мережею. Тобто, оці всі питання воно може показати в онлайн-режимі, і на них можна відреагувати тим чи іншим чином. Змінити мережу, там, збільшити потужність сервера для баз даних і далі, тому подібне. Тобто проактивно реагувати на потреби от, applications проблеми. Так? Тобто ми йдемо в еру applications, так? Тому це також важливо. Тому хто зараз дивиться нашу трансляцію, раджу теж звертати увагу на такі речі, як AppDynamics і інших. Так? Чего спрашивала про знания? Вы так здорово все рассказываете, я вижу, что вы все больше и больше каких-то технологий упоминаете, которые все-таки нужно знать. Мы вот Академия Cisco готовим специалистов, работающих с оборудованием Cisco в том числе. А вы как специалист и человек, разбирающийся в технологиях, скажите, какие нужны все-таки знания для человека, чтобы трудоустроиться в такую классную компанию, да, и подсказывать Cisco, например, комплексно. Я вижу, что Cisco предлагает комплексные решения. Так, то так, есть фактически drag and drop, да, подошел, включил, работаешь. Но ведь сетевой специалист должен в этом всем хотя бы в общем разбираться. Вот что вы порекомендуете, может быть, студентам академии, да, или будущим специалистам, как с этим всем работать и какие будут, какое будущее этих всех технологий? Я раджу будь-якому спеціалісту концентруватися на тому, що цікаво. Не розпилятися, тому що є багато напрямків. Є софт, є обладнання мережеве, є серверне обладнання, є обладнання UC, є програмування, той самий DevNet. Ось. Тому дуже важливо визначити для себе щось конкретне і в цьому напрямку рухатись. Якщо рухатись в одному напрямку, той самий там системний інженер по мережі, так, отримати CCNA, наприклад, так, то Cisco зараз пропонує софт C1 для мережевих пристроїв. Тобто ви до софта дійдете. Тобто у вас буде база по металевій частині, скажімо так, ось на апаратній, так, ви накладете на це знання софта, там з'явиться якийсь прайм для керування мережею, знову ж таки софт. Ось. Там плавно ви, можливо, вам сподобається безпека, ви зацікавитесь безпекою, там є свій зверху софт на обладнання, тобто софт він буде завжди. Ось. Можна вибрати направлення, так, щоб воно не було тупиковим, так? Так, так, тобто... Які тенденції, так, розслідуєте? Мережа, ніхто її не відміняв. Мережа як була, так і буде, що про це не говорили. Безпека, звісно, безпека.
Я думаю, зараз це такі самі основні моменти, ну, які б я порадив би для ваших слухачів. Дивне також, я не знаю, чи бачили ви десь тут, чи вам вже як вашим слухачам... Да, програмуєте? Сміддл, колега Сміддл розповіли вам. Тобто, якщо є ідеї, чим можна покращити, програмуйте. Це завжди підтримується, і Cisco завжди підтримує своїх партнерів, які пишуть додатковий софт. Тобто ви отримуєте підтримку в нашому обличчі компанії ERC, ви отримуєте підтримку зі сторони компанії Cisco. Ось, якщо у вас буде дійсно цікаве рішення, то якби, це теж варіант не тільки як покращити себе в розрізі спеціалістів,